Блакитні берети, смугасті тільняшки, пісні про війну у Миколаєві на Нижньому Бамі. Надвечір організували концерт з нагоди 25-ї річниці створення високомобільних десантних військ України. До святкування долучилась і наша знімальна група. Девізом високомобільних десантних військ є слова «Ніхто, крім нас». Мужність і силу духу крилатих піхотинців оспівують у піснях. Купання у фонтані, погроми та безлад – усе це стереотип, вважає старший солдат 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Валентин Тимофіїв. Чоловіку 26 років, 22 пішов служити за контрактом. Розповідає, пліч-о-пліч зі своїми побратимами пройшли найгарячіші точки в зоні АТО, тому знає, яким повинен бути справжній десант. Справжній десант, в першу чергу, повинен бути хоробрим, простим, відкритим і завжди бути готовим підставити своє плече заради своїх побратимів. У нас підрозділи якраз такі були в залі. Ну, тобто хлопці, які, ну, на яких я міг довіритись, які могли на мене довіритись. Почався захід традиційно. Зі сцени пролунав гімн України. Бійці, поклавши руку на серце, підспівували виконавці – бойовому волонтеру Христині Панасюк. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття. Ініціатор концерту – кіборг Володимир Семишкін. Чоловік не тільки зібрав на сцені знаних миколаївських музикантів, а й сам виконав відомі композиції. Таким чином хотів привітати та висловити повагу бойовим побратимам. Так вийшло, що цільова аудиторія нашої групи – це або військовослужбовці, або люди причасні, там волонтери, матері, жони, які це все розуміють, яким все близько. І ти в пісні на сцені виплескуєш якусь свою емоцію, публіка це чувствує, проникається і обратно дає цю емоцію тобі. Особливим гостем заходу став народний артист України Олексій Горбунов. Цього ж дня у чоловіка був запланований концерт в Одесі, проте не знехтував нагоду привітати миколаївських десантників. У нашому місті чоловік виступає втретє. Ми завжди їдемо к настоящим мужчинам, їдемо з великим удовольствием сыграть. Тим більше всі пісні і парні поють. То, що пели ми, це пісні для настоящих мужчин, которые актуальны сегодня, наверное, так же, как и в прошлое время. Я все к дому тянулся, и хотя горячился, воевал делово. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.